В Україні почав оживати ринок нерухомості. Через війну у нашій державі багато родин втратили житло, тому прагнуть придбати його у більш безпечному регіоні. Від початку російського вторгнення ціна на новобудови суттєво зросла. Якщо у січні однокімнатна квартира коштувала від 30 до 35 тисяч доларів, то в квітні ціна зросла до 50 тисяч доларів. На відміну від інших областей, де ціни на оренду і купівлю продовжують падати, у Закарпатській області в порівнянні з довоєнним періодом суттєво зросли ціни на житло. Експерти пояснюють хвилю подорожчання, по-перше, тим, що область залишається найбільш безпечною, по-друге, зростанням курсу долара, що в перерахуванні на гривню також посприяло зростанню. За цей час квадратний метр на обласному ринку нерухомості зріс у ціні – від 60-50 доларів до 1000. Наразі ціна трішки стабілізувалася, але тенденція підйому цін триває. Станом на початок року ціни на квартири в новобудовах Ужгорода становили до 1500 доларів за квадратний метр. У Мукачеві придбати квартиру можна як у житлових комплексах, так і в новозбудованих багатоквартирних будинках. До прикладу, квартира в найкомфортабельнішому районі міста Росвигово обійдеться у 800-1000 доларів за квадратний метр. Житло з ремонтом – майже у 1180 доларів за квадратний метр. Ближче до центру у новобудові квадратний метр коштує 1310 доларів. Придбати квартиру у Мукачеві покупцям в середньому обійдеться у 1100 доларів. У Хусті на ринку нерухомості ціни починаються від 756 доларів за квадратний метр. У комплексах підвищеної комфортності та з ремонтом покупцеві доведеться віддати від 1110 до 1200 доларів за метр омріяної квартири. Придбати нерухомість у Тячеві в житловому комплексі з сучасною спортивною дитячою станцією, містами для відпочинку, зеленими зонами вартуватиме в середньому 1100 доларів за метр квадратний. У місті Свалява сьогодні представлені два житлові комплекси. Цінова політика різниця в залежності від розташування новозведених будинків. Вартість житла коливається від 976 доларів до 1300 доларів за метр квадратний у квартирі з ремонтом. На сьогодні найнижчі ціни на нерухомість у новозведених будинків у Берегові. Тут за квадратний метр у будівлі доведеться сплатити 766 доларів США. Всупереч низькому попиту, виставлені продавцями ціни з минулим роком зросли на 20-30% у доларах майже по всім областям без бойових дій. Водночас одним із мінусів ринку нерухомості Закарпатської області є дуже обмежена пропозиція, яка не дозволить краю розвиватися завдяки великому попиту. Як зазначив президент Асоціації фахівців з нерухомості України Андрій Піта, Закарпаття, хоч і залишається найбільш безпечним регіоном, все ж не охопить великої кількості покупців. Закарпаття – специфічний регіон, там ніколи не було багато пропозицій на продаж житла. Два найбільші міста області – це Ужгород з населенням у 130 тисяч людей і Мукачево. Тому будь-який інтерес до регіону призводить до дефіциту та зростання цін, пояснив експерт. За його словами, після чергової хвилі зростання цін ринок може переситись і перестати рости через відсутність житла на ринку.